что вводить эти зажаточки. Да нет, спасибо. Вот. Ну вот, а насправде, дорогим радиопедагогам, это просто. Потому что, в принципі, якщо будь-хто з нас підійде, отак от зробить, забере, ну якщо, звичайно, наважиться на це, квіти у того, хто не, да, абсолютно безплатно забере квіти у того, хто ними торгує, і пошбурить їх до урни, це буде, не буде порушенням законодавства. Чому? Тому що є. Чому? Тому що торгівля первоцвітами є порушенням одночасно трьох статей Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перше, це є стаття 88.1, яка говорить, що червонокнижні і інші охоронювані види рослин продавати не можна. Друге, це є стаття 90 Адмінкодексу, яка говорить, що їх не можна знищувати. Тобто людина, яка продає підніжниці, вона або незаконно їх купила, когось іншого, або незаконно знищила. Що так, вона не є їхнім законним власником. А плюс, є прекрасна ще стаття 160, яка, до речі, є одною з самих таких популярних статей в повноваженнях Національної поліції. Ця стаття, значить, говорить про торгівлю з рук у невстановлених місцях. Тобто всі ці три статті одночасно порушуються. Ну і, власне, всі квіти, які зараз є тут, вони незаконно продавалися. І тому будь-хто з нас, по-перше, повинен не тільки може зупинити торгівлю, а й повинен хоча б викликати поліцію, побачивши незаконну торгівлю. От, ну і власне наша... Ви не що, поліції на лапу давати? Поліція? Ну, я думаю, що не треба поліції давати на лапу, тому що ми всі вболіваємо за поліцію. Ми всі вболіваємо і за інспекторів, і за поліцію, щоб вони були сумлінними, тому якщо їм давати щось на лапу, це буде протилежне тому, що ми... Ну, власне, ще що я хочу сказати. Знову ж таки, до нас підійшли люди, які раніше просто проходили по вулиці. І якщо в когось є питання, звідки ми взяли таку гору підніжників, то от серед нас є просто небайдужі люди, люди, які є громадськими інспекторами з охорони довкілля. От, і ми під час рейдів підходили до порушників і питали, якби, чому ж вони так неправильно поводяться. Вони кидали квіти на тротуар, ще й додаючи додаткове порушення за засмічення вулиці, і тікали. Тому ми змушені були ще й за ними прибирати. От, ну, але, ну, поки що все. Зараз, ще не розходимося, ще це не кінець акції. От, а, і ще, от у нас є, наприклад, серед учасників акції інспектор. З самого початку акції і до цього моменту він стоїть зав'язаними очима і не бачить то, що от з одного боку від нього купа квітів, сміття на тротуарі фактично, з іншого боку є учасник, ну ладно, давайте постановочно повернемо одну квіточку. От, тут відбувається незаконна торгівля відбувається, інспектор не бачить. От, і ми впевнені, що саме так відбувається. Що інспектор? Інспектор хороший, інспектор хороший. В усіх випадках, коли торгівля не була зупинена, от ви бачите, заходячи в метро, в підземний переход, бачите торгівлю. Це що значить? Це значить, що інспектор її не зупинив. І оці всі квіти, які при зустрічі з нами порушники покидали на тротуарі, є свідченням того, що екоінспектори в Києві, на жаль, ходять зав'язаними очима. От, і я зараз віддам мегафон людині, яка працює в Національному ботанічному саду, і на відміну від мене є відповідно ботаніком, і може розказати цікаві речі. Багато наторгували? Я така вперше тримаю. На сьогодні хватить. Мене чутно? На хліб насущний хватить. Ну, коли на зауваження, чому ви продаєте підніжники, якщо можна купувати, мені кажуть. А я годую дітей. Навіть кажуть, що